З метою запобігання неконтрольованого стрімкого поширення епідемії COVID-19 на території Сміли членами комісії ТЕПТНС вжито додаткові протиепідемічні заходи та обмеження, спрямовані на стримування зростання захворюваності. Так, у період з 0 годин 1 травня до 24 години 16 травня заборонено проведення за участі громадян на релігійних заходів у культових будівлях та на цвинтарях, окрім проведення на прилеглих територіях. Також священнослужителям рекомендовано під час святкування Великодніх свят, проведення поминальних днів, використовувати електронні засоби комунікації. У разі їх відсутності релігійні обряди та церемонії проводити на прилеглих територіях до культових будівель за дотримання вірянами та священнослужителями санітарних рекомендацій щодо запобігання поширенню коронавірусу COVID-19.